Старша медична сестра Лілія Соколова говорить, сьогодні на навчання вийшла більша частина учнів школи. 611 по списку, сьогодні вийшло 415. Дитсадок вийшов 150 дітей, 220 дітей по списку. Певно, що дуже швидко все було, не звезли в когось діти в школі, в селі бувають, хтось десь здалеку може їхав. Вчора тільки повідомили, що ми відкриваємося, і певна кількість ще не встигла дійти. Додає, двоє працівників харчоблоку звільнились за власним бажанням. В шістьох працівників було виявлено стафілококк. На сьогоднішній день вони пролікувалися, мають допуск до роботи і вони приступили до роботи. Самі працівники зі знімальною групою Суспільного спілкуватись відмовились. Чи понесуть вони відповідальність за стафілококк, з'ясовуватиме слідство. Проходили ми догляд, але ви знаєте, що відкрита кримінальна справа, і це вже фахівці, тобто правоохоронні органи, повинні визначити, яка причина того, що був такий спалах того захворювання, про який нам говорить лабораторний центр і Держпродспоживслужба. Наразі директорка закладу Оксана Романів відсторонена від роботи. На період роботи комісії, яка працює за розпорядженням міського голови, вона працює, так, вона, але поки від виконання своїх службових обов'язків на період розслідування відсторонена. Дитина Олени Франовської відвідує дитячий садок. Ми в більшості були вдома, трошечки пізніше вже нам надали змогу відвідувати інший садочок і навіть дали вибір, який краще, і краще добиратися. Додає, остраху повертатися в заклад в неї не було. Батьки дітей, що лікувались, можуть отримати компенсацію. Ми батькам надали роз'яснення, що вони можуть звернутися у відділ звернення громадян Хмельницької міської ради, надати підтверджуючі документи, там є певний пакет, перелік документів, і відповідно комісія, яка розглядає ці документи, вже визначить, чи є підстави для того, щоб компенсувати там чи лікування, чи там додаткові якісь послуги. Ольга Кшановська додає, розмір компенсації буде визначений відповідно до витрат. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.